Оце 9 місяців. Пам'ятаєте оцих 200-250. І зараз підемо в той сарай, я покажу, яка зіта. Вона мене зіб'є, навіть не почув. Зіта, я вам і так скажу, в районі... Фух, поляка. Друзяки, всім вечір добрий. Всім вечір добрий. І хочу вам показати наших поросят. І хочу показати поросят біля свиноматки, бо скоро будемо забирати. Ну, коротше, всього потрошку і всього по порядку. Значить, оці поросята, от яких от казалось свиноматка, що ми їх забрали у 18 днів чи 17. Дивіться, які вони тепер. Ми уже ми їм оту шкавраточку не ставимо для корма. Уже вони їдять з корита. Уже каструлю кидають, гиру перевертають. Скоро будемо ставити їм підставочку, щоб пили обично з поїлочки. От так от. Ну, ще трошки. А так попідростали. Дивіться, які стали хороші жужелята. Всі живі, всі здорові. Отой малий, що я думав, що він і не виживе. Все нормально. Їдять уже, все. Я їм навіть в предстарт потихеньку вже починаю добавляти стартовий корм. По чуть-чуть, щоб вони зараз... Бо в мене предстарт теж вже вони півмішка з'їли. Осталось там півмішка. Думаю, поки півмішка, то попередньо. Це ж нам тут треба буде потім чуть позже наводити порядок оцю клітку. Та на цьому тижні. На цьому тижні, так. Да. Навірно, ми їх розселимо на 4 клітки, бо поросята крупні, і їм тут будь мінімум днів 30-35. Тобто їм буде, 60-70 днів. Тобто вони будуть тут крупні, тому треба розділяти штук по 5 у кожну клітку, ну а ці хай так і будуть. Ну а що, помучимося, поубираємо тут там півтора місяця, а потім вже ж уберемо цих на щелях і перегонимо їх всіх туди. Я думаю так, нічого страшного не буде. Не хочеться, звісно, як щеля везде, то не хочеться чистити, убирати. Ми чистимо і убираємо тільки в свиноматок. Ну зараз я вам піду покажу. А тут в нас залишилося кабачків, їм зараз попробую, чи будуть їсти. Іди, проходь, а ну. Будете їсти кабачки? Вставай. На. Во. Давай, кабачки їж. Оце свинки і кабанчики 200-250 кілограм в цьому діапазоні. Ось запам'ятайте оцих 200-250. І зараз підемо в той сарай, я покажу, яка зіта і гіта. Вони побільше. І також покажу кабанчика, якого ми оставляли на 12 місяців. Теж покажу. Оце нам оцих убрати. Їх виходить 9 штук. І все. І сюди відкриємо цю ось дверку і переведемо всіх маленьких, що будуть там. Ну і всю зиму будуть тут. О, диви, їдять. Це Максим мені дав 2 кабачка. То я їх розрубав, давно лежали, розрубав, яка каже, дай бо пересохнуть на сонці, пропадуть, згніють. І я, коротше, і отак. Взагалі кабачки ми не даємо. Ні кабачки, ні гарбузи, нічого. То сухо насипали і все. І бачите, хочу замітити, їх небагато на щелях, сарай здоровий, а їх небагато. І бачите, вже какашки остаються. А зараз їх будемо вирізати, їх буде там, допустимо, 5, 4, 3, ото таке й буде. А як їх багато, завжди чисто. Ну такі хороші, хороші. Не жалуємося. Такі медленні. Їдять дуже мало, води п'ють теж мало. Ну, понятно, вже здорові. Пішли тепер далі. Ось отакі ось кабачаки. Це ж хоч кабачки чи гарбуз? Кабачок, як гарбуз, здоровий, так? І отак порубав лопатою і кинув.
І хочу показати тачки. Отремонтували. Оці ось поміняв я колесо, туди поставив камеру на жовту, а сюди поставив, ну це туге колесо, переробив чітко, для навоза отлично. Коротше, тачки довів до ума. А тепер от свиноматки, там де ми не чистимо, ну як чистимо, тільки вручну. От тут малі поросята, а пороси, і тут щелей нема. Та вони всі вік повиростали. Я навіть дивлюсь, оці ось ремонтні свинки, дивіться, які здорові. Отут одна покрита, отут дві покрито, оці дві покрито. Оці дві не покриті. І оті дві теж не покриті. Це ремонтні малі, в них вже за 200, ну за 200 кілограм отих. Ось дивіться. Безім'янна поросята. Оце ж ми їх хочемо забирати сюди, в оту сарай, в дитячий садик для отйому. І там порозподіляємо їх пополам, бо вони через місяць не влізуть в ту клеточку. Бачите, які вони крупні, з хорошими формами. І всі, грубо говоря, ну всі хороші поросята. Дай Бог. Навіть я одного б вам упіймав і просто так по собі зрівнив би, яке порося. Ну, якщо я тихо його ухватю, щоб він не бачив. Ага. Ось таке порося. Сьогодні ровно 30 днів. Ну ми вирішили, свиноматки крупні, ніфіга не худають. Хай ще 5 днів їх посмокчуть. А, ти заснув чи що? Хто це в нас кабанчик? Ого, важкий. Тихо, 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 мамі не розказуємо. Оце сьогодні місяць. Ну хай, бо бачите, які вони все одно не висмоктані, здорові. І так же волосинки таке саме. Мух треба поганяти буде. Звісно, де поросята малі, там і мухи. От обратіть увагу, де от корм, потолок і проводка, все чисте, де от корм. Все чисте. Де малі поросята, гляньте проводка, гляньте трубочки, гляньте все. Іменно мухи, де малі поросята. Де світ, де тепло. Ну, коротше, отак. Тут теж всі. Не забувайте ставити хвостик уверх. Отак. Ось. Тут теж хороші всі. Будемо розподіляти. А так, а так, волосини. Їм трошки треба і похудати, тому що, ну, здоровенькі, звісно. Вони потім краще гулятимуть. Це в нас мордочка од'їлася вже після пороса, прийшла в себе. Це курочка ряба. Курочку рябу уберемо, будемо тут вимивати. Подиви, де курочка ряба, як стіни мухи позасирали, і де волосинка. Ну, а тут не так. А оце кабанчик, оцей. Оцей кабанчик у нас, виходить, ми їх двох оставляли на 12 місяців. Ну, тобто на год. От скільки в год набере, раді інтересу. Ми знаємо, тюльпан у нас набирав 300, 310 чи 303 кілограма за 12 місяців. А це ж теж оставили на 12 місяців двох. Ну, вдвоєм вони почали битися, постійно кричать, хтось на когось лізе, хтось що етот. Ми одного убрали, щоб, ну, не скандалили. А одного оставили. І один оце тут росте. Це, виходить, йому 9 місяців, перед Новим годом йому буде 12 місяців. І теж уберемо і зважимо, раді інтересу, скільки набере за
12 місяців. Не лягай, не лягай, не лягай, не лягай, не лягай, не лягай, не лягай. Зараз я так, може, навіть вам покажу по сравненню зі мною. Ну, отакий. 9 місяців. Пожалуйста. Оце 9 місяців. Ну, здоровий вік. Він навіть отак стоїш, він не такий, як до нього підходиш. Він на ногах низенький, а сам ось отакий. О, де? 9 місяців. І спокійний, як це, як Ворошилов. Спокійний, як Ворошилов. Мордочка, як хомячка. Не лякай, зіта, не лякай усі. Оце 9 місяців. Подивимося, раді, інтереса, який буде в 12. Корм. Як сипимо усім? Ну, хто на, ну, у нас усі зараз тут, виходить, кроме свиноматок, всі на нормі сидять. І от йому я теж насипаю. У нього в раціон зараз йде. Там у мене пішов змішаний ячмінь, пшениця, кукуруза. І оце я купив чорну макуху, буду ще й чорну макуху додавати, процентів 10. І все. Якщо свинка хорошими генами, вона росте дуже хорошо. Сюди я заходить боюсь, але хочу показати все одно. Вони ще такі ляканенькі. Я вам хочу зіту показати. Вона мене зіб'є, навіть не почув. Зіта, я вам і так скажу, в районі 300 кілограм. Чого вони трошки отаке, оце дригання, бігання? Того, що помість Петрена. Ото в мене оце, де є Петрен, отаке воно є дике і крикливе. Поламали всі клітки. Вона всі клітки поламали, так. Да. Повибивала весь шифер мій. Ну, бо вони здорові. Вона в районі 300, а Гіта 250, 260, а Зіта 300. Це свинки, яких ми оставили, хто повне, от київлянки. Я їм не колов ні желізо, нічого не колов, і хвости не купірував, нічого не робили. Все, отак, оставили їх і все. І оце, скільки їм місяців, теж я от точно сказати не можу. Як ти не повний скільки? В ноябрі год. А, в ноябрі год, так? Да? А, їм, значить, 10 місяців. А, 10 місяців, так. Да. 10 місяців, а це 9 місяців. Да. О, Віка повна, я просто вже й не повню, воно давно. А це у нас виходить, от барашки, барашка наша перекрита була йоркширом, оце її діти. І весь виводок я оставив дівчат, бо багато в неї було дівчат. На щас 8 отаких ось свинок ремонтних. Хто покритий, хто не покритий. Ну, діло в тому, що хто не покритий, я не спішу їх покривати. Вона сама загуляє рано чи пізно, і ліже я заберу їх в станки, поставлю, вони там зірвуться, загуляють. Бо я так прикидую, ага, перед Новим годом у мене зараз 3 покрито, і я зараз буду забирати поросят у волосинки і в безім'яної, тобто в них же теж опорот буде через 4 місяці, їх теж ж покрию. Я ще їх на раз оставляю, свиноматок. Поки хватить, щоб не в одне время, не багато було. Ні, то вона так і п'є. Вона ж тече в неї з рота вода. А тут у мене ці не покриті, на нормі сидять, я то сиплю їм на пол. А тут у мене 2 кабанчика з цього ж виводка. Ну, кабанчики просто уберемо на м'ясо. І одна свинка. По свинки не знаю, що буде. От тут самі 2 здорових, це ці, 2 здорових, 2 ледачих, не гуляють, нічого, тільки їдять. І вже самі крупні. Ну, воно ж теж, я із 8 штук, кого уберу, кого оставлю, це вже таке діло. Я вам скажу, у мене проходили опороси в цьому сараї во время цієї самої такої здорової жари літом, що то жара була неймовірна. І проходили опороси у нас. І більш-менш, слава Богу, хорошо.
Із-за чого? Із-за того, що я поставив отак по центру, не під верхом, а по центру вентилятор на витяжку. І виходить, він тягне посередині, поросят він не дує, це вже провірено, не одне порося в мене не кашляє і не простудилося. А з дверей бере свіже повітря і витягує, тобто постійно йде движення воздуха. Сидь, не бігай. Що в тебе тут волосина? Та, отлично в мене. Ось це вже така мала мирза. Та чмакає, ага. От уже мирза мала така. Та я вже її чухав, знаєш скільки раз. І я би тут стояв сутками біля неї чухав її. Ану. О! О! О, диви, яка ж вуха свої защурила. От так. Мамка кайфує, а вони пережануть тобі мордочка. Ейте. Пий, пий, волосинка, пий. Оп. Давай той почухаємо теж. І отут пройшли оце жопороси. Я думав, що вони штучні, здорові були. Це вони зараз в половину похудали. Це зараз оце вона почти на 50% похудала, більш-менш вони зараз стали. А вони були здорові, тучні. Я думав, серце не видержав таку жару. І отож, так подумав, як поставити вентилятор. І нормально. Отлично. І бачите ж, поросята не простужені, не кашляють, не поносів нема, не де нічого. Тобто, про що це каже? Що на них, на поросят, сквозняка у них нема. Понизу сквозняка нема. Тут тим більше в них глухі стіни, а їм як жарко. Вона сяде так і воно щане поверху. Ілі отак стоїть, ілі на заду сидить і все. І воно ж... От зараз я стою і чую, як воздух, свіжий воздух ганяє. Ну, зараз то жари немає. Ну, тим не менше, хорошо. Все одно, може, на наступний рік я думав ще поставити один вентиль на приточку. Це так, а на здорових щілях поставити теж по одному вентилю на витяжку. Ну, це в будущому буду ставити. Бо літо, як оце жара, лучше якийсь місяць, хай вентилятори пороблять, бо вони погано їдять і все. Ну, а буде зима, кого уберемо, кого переведемо, повимиваємо, опять ремонт клеток, опять наводіння порядок, ну, коротше, таке. Воно ж, виходить, гіту-зіту теж ми до Нового року уберемо, бо скільки ж їм можна рости, так здорові. Це просто, що ми зараз хочемо нижні щеля швидше освободити, щоб нам оцих всіх поросят на нижні щеля кинуть. Такі мамонтята будуть на щелях цю зиму хороші. А також у мене в отій клітці, в самій крайній, де дві свинки, що не загулюють, самі крупні, одірвали корито сундучок. Не повредили нічого, просто зірвали його скріплення. Я їм сиплю на пол, тепер менше. Це самі крупні оті, потім йдуть оці, ну коротше, подивимося. Мені подобається, свинки хороші на ремонт будуть, ну глянемо, які себе покажуть хорошо, покриватимуться, тих і оставимо. Не, коротше, спішить нікуди. Бачите, воно як здорове поголов'я і от є що вирізати. У нас, допустимо, нижні щеля є вирізати, тута, гіта, зіта, оцей годовий. Потім там ще два кабана, ось раз, два, три, чотири, тут 5 штук. І поки це вирізаємо, вже наші доходять кабанчики на верхніх щелях. Поки верхні щеля, вже попідростають перва клітка. Поки ця клітка, це вже буде весна. Ну що, не так? Ну, тобто,
І виходить, що ми маленьких, там 120-130, ми вже таких і не ріжемо. Ну, це малі. Ми вже, ну як, в основному зараз яка в нас порізка? 200 плюс іде. Ну, хай саме менше там, допустимо, буває, ріжемо там 180, а в основному всі за 200 йде. От зараз нижні щеля всі за 200, потім після нижніх щелей сюди, тут взагалі по 300, он гіта, зіта. Тобто так. І виходить, що всі свині крупні за того, що є поголов'я і є кого різати. І не спішимо вирізати, вони підростають нормально, ростуть, і все хорошо. Ага, свіжий воздух тут, хорошо взагалі, так прям... Аж стоїш і чуєш, як свіжий воздух тяне. Коротше, отак, друзяки, діла. Хто повний, як ми строїли цей сарай 3 роки назад? 3 чи 4 роки, я вже й не пам'ятаю, скільки років. Ну, года 3-4. 4 віка показує, що? 5 чи що? Так я вже 3 роки. А, Віка 3 роки вже вдома, да, Віка 3. А, 4, а то й до 5 років, наверно, 4,5 роки. Представте, о, а должен був упасти ще в першу зиму, помните? Стоїть усе. Да, Віка вже 3 рік вдома, ось скоро буде 3 роки. І, да, годів 4, 5 років, 5 років, да. Оцей сарай 5 років. Що можу сказати свої наблюдення по цьому сараю? Нічого. Все нормально, треба вигрібати. Тут в нас щілей нема і ми робити їх не будемо. Нам подобається отак підсипав тирсочки, поросята в сухому, все нормально і все хорошо. У свиноматок почистив. Ну а це ж теж, ми тут от корм не плануємо держати. Це так вийшло, що ми оставили ремонтних усіх. І оце ж повибираємо на ремонт, а ті, хто на вибраковку повибираємо, і тут будуть одні свиномамки. Ну, опять, а щоб зимою не було холодно, може когось опять кинемо на откорм штук 10, щоб було тепліше, і все. А так цей сарай вважається як для свиноматок. Ну, ось бачите, станки вон пусті, ще туди попереводимо цих. Коротше, виходить, все время щось треба робити. Бак пластмасовий поставив, хватає на 300 літрів. Ну таке треба порядки наводити. Порядки, паутину вимивати після мух, оце все. Грубо говоря, мухи закінчуються, все хорошо. Свиноматки їдять стартовий корм, ну, мабуть, почти по відру в день. Кожна свиноматка здорове відро в день з'їдає. Це самого дорогого корма. І за цього вона п'є багато води. І за цього поросята, бачите, які ситі, накормлені. І ще плюс поросята їдять теж цей же корм у кормушці, що й вона їсть. Ага. От я поросятам насипаю їй, насипаю корм, і насипаю їм. Вони теж їдять. І я себе обезпечив, коли буду забирати поросят, вони будуть їсти цей корм. Оце бачите, як вони їдять. Уже не влазять, ну, тим не менше, їдять. Зараз би кричали ого-го. А так. Із-за цього, що хороший, качественний, збалансований корм у матері, у свиноматки, їй, відповідно, є що давати поросятам, чим кормити. А то є кормлять свиноматку гарбузами, кабачками та якоюсь вареною картошкою, і хочуть, щоб поросята були отакі ось мемлі. Не буде такого. Порося, должно бути, воно крупне,
насичений, впитаний за те, що вона ж хорошо їх кормить і сама хорошо їсть. Ну відро дорогого стартового корму з'їдає ця і з'їдає ця в день. Відро. А може це й небагато відро. Ну хай відри там 8-9 кілограм по 4,5 кілограма за раз утром і вечором. В принципі, да. Воду п'ють із шкавраточок, ну, із каструльок. Тоже нормально. Ну, таке. Ну, вона їсть ДБ. Ось вона воду напилася, п'ять їсть, оп'ять води поп'є, п'ять поїсть, оп'ять води. Доїсть усе, все, лягає і буде їх кормити. Ну, а вони, кому не вистачає, трошки піджує в кормушки. Отак. Мемелята, жевжики, бачите, які? Жевженята. 30 днів. Ну, так, да, здоровенькі, звісно. Не важив, ну, здоровенькі. Видно і так, що хороші. Так? Да? Лягайте вже, ми вже йдемо. Лягайте, віддихайте. А волосинка вже свою порцію з'їла. Отож води довго пила і лягла їх трошки ж покормила. І все, і тепер віддихає. Оце як жарко, отак ось вони сідають, свиноматки, і воно ж поверху їй дує. Ні, як пороз був, да, вона не вставала, Віка її з ковшика воду наливала, вона пила. Ну, взагалі, на слідуючий год в жару ми їх не будемо оставляти, бо є опасність, що буде, як у нас вже й було з Машкою. Останній день опороса сердечко не видержало. Так, да, виключу, він не нужен. Світ на день виключаємо. Вона вже й доїла, а все одно, бач, вилизує. Це хорошо, що так їдять. Виїдають усе, я вже знаю, скільки їм гепать. Ага, ну ці взагалі, самі здорові в сараї це оці ось дві. Гіта і Зіта. Ну нічого, скоро... І вас будемо показувати на каналі, як нарізаємо печеревок, шашлики. Отак. Хорошо, звісно, як є поголов'я і не спішиш, ото маленьких не ріжеш, ото, аби считалося, а чисто іменно. Ну, вирізаєш всіх здорових, крупних і все. Ото так. Бачите, як тихенько все, скромненько. Все, управилися. Зараз кожен буде займатися своїм. Всім спасіба і всім до побачення.